Усіх вітаю! Ви на каналі Пережниця. Сьогодні хочу поділитися з вами одним із своїх експериментальних рецептів, які я готувала зі свого врожаю, який виростили ще на балконі, коли жили у Харкові. Коротше, сьогодні буде щось, як то кажуть, на довоєнному. Перед початком відео, як завжди, прошу вас підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Це дуже допомагає у розвитку каналу. Дякую! Тож, що нам знадобиться? Інгредієнти, які ви бачите на відео, а саме. Це чері, бамія, перець солодкий, у мене вийшли невеликі перчинки, виросли. Фарш. На відео ви бачите свино-яловичий, але останній час мій улюблений саме курячий яловичий. Прям не дуже жирний і, як на мене, просто ідеальний варіант. Яйця, зубчик чесноку, сушені прянощі, у мене суміш до фаршу. Хто підписаний на мене у Фейсбуці, той знає, що до неї входить. Сіль, сир, в мене брі, можете брати любий, який плавиться. Та бекон. Кількість, я брала ту, що ви бачите на відео, беріть в залежності від того, скільки ви плануєте зробити порцій. Тож, почнемо. Спочатку очищаємо бамію, розрізаємо, видираємо звідти насіння, яке є неїстівним і дуже грубим. Ви його все одно не прожуєте. Часник очищуємо, дрібимо. Тут десь зверху буде посилання на те, які є методи очистки чеснику дуже швидко і легко. Та дрібненько рубаємо наш чесник. Перець також ділимо на половинки та очищуємо від насіння. У мене маленькі причини, як я вказала, в них виходить десь добра чайна або десертна ложка начинки. Далі беремо наш чері, миємо та дрібненько на шматочки дрібимо. Також сир я кубиками ріжу, звалюємо все до однієї миски і перемішуємо наш фарш. Точніше, нашу начинку, до якої входить фарш, яйця, прянощі, часник, сир та томат. Перше, що будемо начиняти, це наші перці. Наштовхуємо щільненько та робимо те саме із бамією. Після чого обмотуємо беконом. Якщо буде намагатися розвалитися, можете просто приштрикнути його зубочисткою. На перець просто кладемо зверху наш бекончик. Перці та бамію відправляємо до духовки. Температуру підбираєте під ваш агрегат. Я ставлю десь 250-270 градусів та слідкую за готовністю. У мене електродуховка. В мене також залишилася начинка, тому я вирішила з неї зробити окремі котлетки. Формувала котлетки та також завернула в бекон. Котлетки я відправила смажитися на пательню. У мене індукційна пічка, тому ставлю 120 градусів і жарю до готовності. Ось такі фаршировані овочі та котлетки в мене вийшли. Результат ви бачите на відео. Всім, хто готував зі мною, приємного апетиту. До нових зустрічей у новому відео. Всім па-па!